Хвилиною мовчання рятувальники Хмельниччини, посадовці області і міста Хмельницького вшанували пам'ять загиблих під час ліквідації техногенної аварії на Чорнобильській атомній станції та тих, хто помер після від непомірного радіоактивного опромінення. Аполінарій Швець перебував на ЧАЕС за 10 днів після вибуху на станції. Тоді йому було 42 роки. Формувався такий, як би нам казати, сводний отряд. Я в то время працював начальником части на Хмельницькій атомній станції, ну і возглавив цей отряд. Коли працювали непосередньо на блоці, бо ж блок ще був відкритий, коли ми приїхали, ще повністю відкритий був блок. Тому все це стовп вогня стояв, ну, з пелью, це пель, все, вона ще сідала по території. Тому в кого було, допустимо, горло где-то слабоватое, сразу начали хрипеть. Вот это первые такие признаки были. Аполлінарій Швець після перебування на ЧАЕС, каже, почав хворіти. Рік приходить і получаєш визов, їдеш в Київ. Так я 3 роки їздив в Київ в відділення лучової патології. Ліквідаторів техногенної катастрофи на мітингу називають героями. Ростислав Жук, який 86-му працював начальником відділення цивільної оборони, формував загони ліквідаторів, каже, героєм себе не вважає. Ми не герої, ми просто виконували свій обов'язок, але в умовах небезпечних для життя. Ростислав Жук згадує, коли він перебував на ЧАЕС, радіаційний фон перевищував допустимі норми в сотні разів, але ліквідатори працювали без засобів захисту від радіації, їх просто не було. Захисту в нас не було, абсолютно. От так, як ми з вами стоїмо, і все. І єдине віддавали, ви ж бачите, ліпісток називається. Він радіацію не бере, він тільки пилюку цю пропускає. Обідно за хлопчиків, які стояли, я їх називаю хлопчик, бо я більш старший був. Солдати строкової служби, вони несли охорону, там несли. І стоять теж без захисту, без нічого, і багато було. Присутні на мітингу поклали квіти до пам'ятника героям Чорнобиля пожежникам та запалили свічки у каплиці у пам'ять про загиблих. Зараз в області є 8 тисяч людей, які мають статус чорнобильців. Держава надає їм пільги при оплаті житлово-комунальних послуг та забезпечує санаторно-курортне лікування. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.